Instytutu Rozrywnej Filmowej. Ale nie największy nasz życie mam kredo. Jeszcze żyty, ale żywyścią jesty. Recept krasy witnyciany. Piękniemy szmatoczkami na lizy ty nieżnist. Натерти на тертку любов до ближніх, сипати дрібку ласки за право неприємністю та використовувати протягом всього життя. У житті комплексує лише через власну надмірну красу. Але рідко. Час після номер 2. Киричук Ірина, Інститут філології та журналістики. Вірна, щира, чесна, вперта та весела. Кохання для Ірини – це не Ромео і Джульєта, а разом до старості. Тому активно відстоює здоровий спосіб життя, здорове харчування, прогулянки лісом. Рецепт краси, природність, мінімум косметики та красива посмішка. Найбільше боїться здати павуків і змій. Від конкурсу чекає яскравих вражень, хорошого досвіду та, звісно, перемоги. Бажаю учасницям удачі та гарного настрою. Учасниця номер 3 Цуркан Яна, географічний факультет. Про себе. Креативна, різновічна, мрійлива. Життєве кредо. Руйнуй те, що руйнує тебе. Порівнює себе із собою, символом мудрості. Вона в дитинстві хотіла бути шахтарем. Улюблена казка «Маленький принц». Свого судженого бачить добрим, розумним і турботливим. Учасниця номер 4 – Тодорук Тетяна, історична фахівка. Чому? Поки що й сама не зрозуміла. Щира, весела, яскрава, унікальна. Тому життєве кредо кожен з нас неповторний. Пам'ятаймо це. Мріє створити міцну люблячу сім'ю з впевненим у собі чоловіком, який може захистити усіх. Від конкурсу чекає позитивних емоцій та адреналіну. Учасниця номер 5 Тислюк Тетяна. Тася, як вона любить, щоб її називали, представляє Інститут мистецтв, оскільки хореографія – це її життя. Цілеспрямована, оптимістична чемпіонка сучасної хореографії. Непосадюча дівчина, що увійшла у 100 найкращих танцівників України телевізійного шоу «Танцюй Сі-6». Мріє відкрити танцювальне кафе, відвідати фестиваль самби у Ріо-де-Жанейро. Учасниця номер 6 – Богодія Анастасія. Вважає, що знання права гарантує щасливе майбутнє, тому й обрала юридичний факультет. Життєві цінності, сім'я, здоров'я, дружба і кохання, тому й досі захоплюється попелюшкою. Порівнює себе з кішкою, бо характером така ж оперта, покірна та турботлива до рідних, але вміє випускати кіхтики. Учасниця номер 7 Галяс Анастасія, факультет психології. Дотепна, доброзичлива, кумедна та мила. Життєве кредо. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Коруй свій шлях, той, що твоїм назвався. Не схильна до ідеалізації, тому бачить свого судженого добрим, турботливим, вічливим чоловіком. За знаком зодіаку риби, тому дуже любить море та блакитний колір. Учасниця номер 8 Багірова Катерина. Дуже любить рахувати гроші, тому я брала економічний факультет і в майбутньому себе бачить успішною бізнес-леді. Улюблена казка «Кіточок Отяг». Тому немає комплексів і вважає себе душею компанії. Найяскравіший життєвий спогад – поцілунок з коханим. Учасниця номер 9 Думні Ольга, біологічний факультет. Оскільки любить пізнавати навколишній світ. Ольга – це справжній патріот. Бачить себе майбутньому людиною, яка передусім пишається власною країною. У чоловіка головне для Ольги не зовнішність, а внутрішній стан. Гумор, гроші, айфон. Найбільше боїться залишитися на самоті. Учасниця номер 10 – Савчук Наталія. Все життя любила змішувати різні хімічні речовини, і щоб зрозуміти, як створити справжні парфуми, обрала хімічний факультет. Добра, щира, весела, мила і доброзичлива, та немає комплексів. Життєве кредо, якщо хочеш передбачити майбутнє, стань його творцем. Порівнює себе з маленькою ромашкою, бо така ж мила та ніжна, як та квіточка. Бачить себе громадським діячем та борцем за національну справедливість. Учасниця номер 11 Гривник Анастасія. Просимо, божевільного щире чотирнятку у світлі. Ось, із якими рисами потрібно навчатися у педагогічному інституті. Хоче бути дружиною олігарха, тому усі олігархи Луцька, не втрачайте нагоди, придивіться. Спогад з дитинства, мабузині пиріжки з капустою. У конкурсі хоче спробувати щось нове та незвичне. Шкода, пиріжків не буде. Учасниця номер 12, Рубчинська Марта. Розуміти до кого? Обрала фізичний факультет. Вважає, що кохання врятує світ і вірить у попелюшку. Кохання їй допомагає пережити усі труднощі. Найяскравіші спогади з дитинства, окрім прогулянка,
верхи на конях. Рецепт краси, завжди посміхатися та пити багато води. Учасниця номер 13 Басюк Вікторія, Інститут фізичної культури та здоров'я. Спортом займається з 4 класу і має стати тренером власної жіночої футбольної команди. Життєве кредо – мати все, що їй потрібно. Кохання для Вікторії – це стан душі та гармонія двох тіл, які не можна виразити словами. Мріє зустріти турботливого чоловіка, який подарує багато дітей на цілу жіночу команду. Учасниця номер 14 – чоловік. Приймає рішення в поганому настрої і не давай обіцянок у хорошому. Мріє стати директором математичного ліцею. Шукає веселого, розумного і обов'язково високого хлопця. Тому юнаків вище 1,90 м, у вас є шанс. Суперниця бажає впевненості у собі. Учасниця номер 15 Лащук Ірина, Інститут соціальних наук. Життєве кредо. Помиляйся, але не зупиняйся. Шкода, що воно не допомогло головному герою волейбольної казки учасниці Колобоку. Ірині імпонує червоний колір, оскільки це символ пристрасті та кохання. Тому шукає певного у собі юнака із вогником в очах. Найяскравіша життєва спога – закохалася. Учасниця номер 16 – Патрона Марина, покриває міжнародних відносин. Руда – самократична фантазерка, яка асоціює себе з ясним сонечком, що випромінює радість та добро. Найбільше в житті боїться самої себе. Прагне стати успішною бізнес-вумен. Від конкурсу чекає приємних вражень, нових знайомств та корисного досвіду. Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй музику, грай, мою пісню просто заспівай. І своє серденько на волю відпускай.
Przed nami.